Аварія зі смертельними наслідками трапилась сьогодні вранці на автодорозі Думаново, Коваль, Чернівці, Тереблече. Ті, хто їхав в автобусі, кажуть, що все трапилось за лічені секунди. Другий водій автобуса про побачене розповідає, ще не отямившись від шоку. Тут дивимося, впереді нас на повороті пригальмував мікроавтобус «Мерседес Маго», а із-за нього вискочила легкова дев'ятка і пішла нам в лоб. У результаті аварії 21-річний водій легкової машини, мешканець селища Вишнівець, та двоє його пасажирів 1986 та 1990 років народження від отриманих травм загинули на місці події. Загалом в автобусі перебувало 39 людей, з них 30 – діти. Це члени київської збірної команди з карате. Ніхто з них не постраждав. За попередніми даними, водій автомобіля ВАЗ-2109 не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автобусом «Мерседес-Бенц». Автобус «Мерседес» переводив команду спортсменів із Чернівців до Києва. Попередня причина аварії, за версією ДАІ, грубе порушення правил дорожнього руху водієм легкового автомобіля, який виїхав на зустрічну смугу і допустив лобове зіткнення з автобусом. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження.